Як комунальні підприємства справляються з негодою? В Центральному районному суді міста Миколаєва відбулось перше після заміни судді засідання у справі Сергія Долженкова та Євгена Міфьодова, яких звинувачують у сепаратизмі. Відкрите тренування борців вільного стилю у рамках всеукраїнських навчально-тренувальних зборів відбулись у Запоріжжі. Серед учасників – миколаївські спортсмени. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Доброго дня! Директор комунального підприємства «ЕЛО Автодоріг» Наталія Горбенко розповіла про готовність підприємства до негоди. Підприємство в круглосуточному режимі. Підприємство в цілодобовому режимі чергує. В даний момент у нас 8 одиниць техніки. Десь о 15-й чергуватиме 11 одиниць техніки плюс один навантажувач, тобто 12-й. Техніка буде задіяна на антиожеледній обробці. Почнемо обробляти дороги відразу ж, як припиниться дощ. Служба автомобільних доріг у Миколаївській області повідомляє, що у зв'язку зі складними погодними умовами у вигляді сильного снігу та ожеледиці з метою недопущення заторів у русі та забезпеченням оперативного розчищення доріг і розподілення протиожеледних матеріалів на ділянці автомобільної дороги загального користування державного значення Н-24 Благовіщенське-Миколаїв обмежено рух для проїзду великових та маршрутних транспортних засобів з 12-ї години. Про зняття обмеження буде повідомлено додатково. І до інших подій. В Центральному районному суді міста Миколаєва відбулось перше після заміни судді засідання по справі Сергія Долженкова та Євгена Міфьодова, яких звинувачують у сепаратизмі. Нова суддя Катерина Лагода. Справу їй передали від Сергія Чернієнка, який подав у відставку в кінці минулого року. Сьогодні сторони мали визначитись, чи будуть вони продовжувати допит свідків або почнуть розгляд з нуля. На початку засідання прокурор подав клопотання про продовження запобіжного заходу підсудним на 60 діб. Звинувачення Долженкова може знищити, сховати або спорити будь-яку із речей документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, що підтверджується тим, що досудове розслідування в кримінальному провадженні відносно невстановлених осіб перебуває на стадії досудового розслідування, тим, що всі обставини вчинення кримінального порушення в даний час не встановлені. Також обвинувачення Долженкова може незаконно впливати на свідків в цьому судовому провадженні, які на даний час не допитані на стадії судового розгляду з метою його бажання уникнути від кримінальної відповідальності. Це не весь перелік. Ризики, у зв'язку з якими прокурор аргументував подальше утримання підсудних під вартою, майже однакові. За винятком того, що Міфьодов – громадянин Російської Федерації і може покинути Україну. Один з адвокатів підсудних сьогодні не з'явився. Інтереси Євгена Міфьодова представляла Ольга Балашова. Я вважаю, що взагалі не аргументований позов на продовження запобіжного заходу прокурором, як, власне кажучи, і всі ці роки. Прокурор, окрім того, що нібито немає соціальних зв'язків, а справді вони є в нього, соціальні зв'язки, а це було встановлено неодноразово. Нібито зв'язки з якимись кримінальними структурами, хоча ніяких доказів він не надає і нічим не підтверджує. Підсудні вважають своє утримання під вартою недоцільним. Кажуть, що не посягали на територіальну цілісність і недоторканність України, як це прописано в інкримінованих їм статтях. Я вважаю, що необґрунтоване це клопотання, вкотре воно однотипне, без будь-яких доказів, просто на словах. На словах ми так само можемо надрукувати будь-який документ, назвати його клопотанням, яке буде формально підпадати під декілька статей Карного процесуального кодексу України. Але це не більше, ніж припущення. Просто в суді прокурор зобов'язаний довести нашу провину. Це його обов'язок. Ця справа спеціально була вигадана співробітниками прокуратури і СБУ для того, щоб тримати мене під вартою будь-якою ціною. Утримувати саме до того моменту, доки не буде здійснено обмін між Росією і Україною. Суд виніс рішення продовжити строк утримання під вартою звинувачених на 60 діб. Їх захист до можливості розпочати розгляд справи спочатку ставиться однозначно.
Люди знаходяться під стражею 5 років. Люди знаходяться під вартою 5 років. Це досить довгий час, який абсолютно несумісний з поняттям розумністю строків розгляду справи. Я вважаю, що немає необхідності починати спочатку розгляд справи. Треба продовжувати, треба викликати свідків, треба допитувати їх. Наступне засідання відбудеться 31 січня о 14:00. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних подій. Відкрите тренування борців вільного стилю у рамках всеукраїнських навчально-тренувальних зборів відбулося у Запоріжжі. Участь у турніри взяли спортсмени із 6 областей України. Серед них і Миколаївська. Подробиці у матеріалі. Для чемпіонки України та Європи Катерини Мартиненко ці збори відповідальні, адже запорізька спортсменка має амбітні плани на майбутні старти у Харкові. Я перейшла до нової вагової категорії, на категорію вище. Я хочу добре виступити. Беру приклад із тренерів, наприклад, із Ельбруса Тадеєва. У мене є така справжня конкурентка з Бахмута, з Броварів, Софія Кушниренко та Львова. Зараз я готуюсь до турніру у Харкові, хочу показати гідний результат. А далі знову збори і хочу стати чемпіонкою України. На цих зборах хлопці з нами не стають у пару, але від суперниць дівчат я дізнаюсь багато чого нового. Навчають новим прийомам та атакам. Не пропускає тренувань у свій день народження. Чемпіон України та призер Європи Ілля Плахтир на збори приїхав із Миколаєва. Буде важкий турнір, буде потрібно боротися. Ельбрус Тадеєв показує дуже хороші прийоми. Для себе я взяв пару прийомів, котрі буду відпрацьовувати. Ще одні відповідальні відбіркові старти чемпіонату України, що відбудуться весною. Хочу пройти на чемпіонат Європи. Буде важко, адже дуже хочу перемогти. Участь у зборах взяли кадети 2002-2004 років народження з Донецької, Херсонської, Харківської, Київської, Полтавської, Львівської, Миколаївської та Одеської областей. Загалом 90 учасників, третина з них – представники Запорізької області. Ми вирішили зібрати з України найсильніших торік борців. Це призери та чемпіони України, аби вони мали змогу натренуватися. Зараз дуже серйозний чемпіонат у Харкові, пам'яті Дуная. Там вже зареєстровані 10 закордонних команд. Рівень тут буде вищий, ніж на чемпіонаті України. Тому ми хочемо добре підготувати запорізьку команду. Ці збори нам допоможуть. В лідерах цього року у нас дівчата. Це Катерина Мартиненко і Пономарьова Аміна. Ми на них покладаємо надії, що вони стануть призерками чемпіонату. Майстер-класи для учасників проводять 9 тренерів. Серед них – олімпійський чемпіон із вільної боротьби Ельбрус Тадеєв та старший тренер національної збірної команди України та тренер збірної Запорізької області. Пропагування вільної боротьби, здорового способу життя та спорту є невеликий спад у Запорізькій області. Тому вирішили провести збори саме тут. Адже це добре, коли стільки дітей долучаються. Ми їх забираємо від комп'ютерних ігор, забираємо з вулиці від нездорових звичок. Вільна боротьба – це вольовий вид спорту. Він неодмінно вплине на характер та становлення особистості. Навчально-тренувальні збори розпочались із 8 січня та триватимуть до 18-го. Потім спортсмени вирушать на міжнародний турнір до Харкова. У четвер 10 січня «Київбаскет» переміг вдома сусідів по турнірній таблиці МБК «Миколаїв». Другу чверть гри господарі вигравали з перевагою в 19 очок, тим самим довели поєдинок до перемоги. Таким чином «Київбаскет» перервав триматчеву переможну серію Миколаєва, а свою продовжив до двох зустрічей. Найрезультативнішим гравцем поєдинку став атакуючий захисник столичної команди Павло Крутоус, який набрав 20 балів. У Миколаєва 14 очок до свого активу записав Олексій Онуфрієв. Наступний випуск новин вже о 17:00, тож не пропустіть. Гарного вам дня!